України. Місто пульсує, якщо глянути з неба, наче намисто, наче намисто. І на всі боки випромінює струм, хвилі летять, наче пальці по струнах. Я чув твою пісню, я бачив той берег. Я не забув і не забуду. Ми рідні люди, і коли страшний ворог через поріг залітає додому, починає крушити, ламати, вбивати, ми мусимо стати. Сили набратися там, де здавен. Козацтво шалено гасило за волю. Нас так багато єднає з тобою. Бажання любити і не пробачати. Ну, сьогодні троїх цих орків взорвали, 12 чоловік ранені. У вас зараз там все серйозно йде. Троє русских погибли, 12 ранених. А наша Україна, наша взорвали, ЗСУшники. Енергодар – це Україна.